Всім добрий день. На вулиці така осінь, прямо осінь-осінь. І листя шелестить, і повітря холодне. Я топаю на обід, на незвичайний обід. Домовились з дівчатками пообідати, з дівчатками, з якими працюємо на поверсі. Тож, обрали місце, час, йду на обід, а потім вже на роботу. Я навіть собі зробила до обіду такий трохи вихідний, щоб не з роботи бігти на той обід. Знаєте, то язика на плечі і летиш. Мені таке подобається. Зараз обміняємось якоюсь інформацією, книжками, думками. Коротше, клас. А ще так багато каштанів, які здається, що це типа осінь, але це не осінь. Це самшитова ця падлючка поїла каштани. І поїла самшит. І каштани ціле літо стоять такі, як наче осінь. Доброго раночку. Вже не раночок, вже пів на одинадцяту. Розболілась дуже сильно голова, тому що весь ранок плакала. Пішла з життя одна жінка. Ну, це моя подруга юності. Це знаєте, коли ми ще познайомились в училищі, вона вчилась на повара-кондитера, а я на повара-кулінара. І ми були в різних групах, але ми дуже здружились. Ми ще зовні з нею трохи схожі, і всі думали, що ми сестри. І вона пішла з життя. Це дуже шкода, в неї залишились її четверо діток народжених і троє ненароджених, але під опікою. Коротше, в неї таке добре серце, знаєте, про таких людей хочеться говорити, зразу все згадуєш. Така вона, ну, дуже хороша людина. Знаєте, таких мало. Це, по-перше, людина матеріально ні за що не чіпляло її нічого. Вона зовсім не модниця була. Ні прикраси, ні всякі жіночі оці штучки-дрючки. Вони як її не цікавили. Її цікавила її душа. Навіть коли вона інших питала, як справи, вона не мала на увазі, які там оцінки у дітей, чи яка в тебе зарплатня. Вона мала на увазі, вона завжди переводила конкретно на тебе, і вона іноді могла так і сказати: я ж не питаю за дітей, за чоловіка, я за сестер, я питаю за тебе. Про що ти мрієш, вона могла спитати. Могла спитати, як твоя душа, що ти зараз відчуваєш. Так от, знаєте, така прям класна. А ще, ми колись з нею ще в юності ж разом, ну не разом жили, а поруч жили, всіда ділилися і картоплиною, знаєте, оті 2000-ні, коли в неї Ніка, доця, на один місяць старша від мого Міхася. І ми і на базар разом, або по черзі, а хтось сидить з дітьми. І картоплиною поділимося. Вона навчила мене робити трямперси. Ніка приїжджала до нас, її мама. Діти так дуже, ну, як дружили? Діти дружили, бо вони одного віку, і ми з Наталкою прям дружила. Вона така була простецька, просто. І характер був просто міцний, кремінь, золотий, знаєте. На них повісили борги такі великі. Так буває. І вона уходила в поле. Таку посадку ми називали. Ліс. Ну, не ліс, а посадка. І просто там кричала. Вона викричала цей борг, потім вони його погасили, переступили і пішли ж далі жити. Така, знаєте, була дуже-дуже щира, зовсім без лукавства якогось. Строїли, вони будували свій будинок. Потім війна, їм ракета прилетіла вдом. І тоді вони поїхали. Взагалі така жінка була, прям така молода ще, 45 їй. Шкода, я оце наривілася, голова болить. Ще два дні буду в п'ятнах, оце очі такі. Не знаю, що випити. Зараз, мабуть, тиск поміряю, бо прям дуже голова болить. Я завжди як поплачу. Анютки позвонила в Київ. Вона теж плаче, сидить на скамейці, каже, не може дійти до пункту призначення. Сижу, каже, і плачу. Я кажу, та-да. Такі діла. Нікусі, Денісу, всім співчуваю, родині. Шкода. Шкода, шкода. Я відпустила клієнтку. Йду додому.
Дивно, дивне таке відчуття, знаєте, яке і захоплює, і шокує, що коли людина йде з життя, все продовжує бути, все іде своєю чергою. У родичів, звісно, порушується темп життя, але от знаєте, більшість живе далі, тому що от я теж хотіла перенести клієнтку, у мене так голова боліла. І я, ну, не можу її нікуди перенести, бо всі вечори до вівторка зайняті. Треба жити, дівчата, треба жити, тому що нікому нема, ну, діла. Всі погрустіли, поплакали, а все одно живуть далі. І все, а тебе вже нема. Коротше, живемо. День такий, знаєте, туди-сюди, туди-сюди. Я на роботі. Я на роботі, але зараз виходжу на перерву. Не знаю, піду, мабуть, в KFC. Манікюрчик мій. Відпустила клієнтку, доця була, з клієнткою про орхідеї поговорили. Сьогодні толстяночку купила у бабусі на базарі за 20 гривень. У мене на неї плани, якщо все спрацює, я поділюся. Доброго раночку. Вдома я сама, сьогодні п'ятниця, число не пам'ятаю. Чути звук пральної машинки, тому що зразу зранку затарила її. У мене капучино і срачельник. На столі просто капець, тому що всі їли і пішли на навчання. Всі пішли на навчання. Зараз я собі хоч стола приберу, бо просто, ну, бе. Витерла зі стола, прибрала зайве. Така в нас трохи позорна цукорниця. Я так довго шукала цукорницю, хотіла якусь гарненьку, але я люблю, щоб цукор закривався. І, коротше, поки що взяла таку просту для сипучих, поставила, але ще пошукаю в Інстаграм через інтернет, тому що ті цукорниці, які є, вони такі незручні, вони оце пузаті і маленька тут бздинька, дирочка доставати. Коротше, мені не подобається, мені подобається такі більш широким горлом, ще пошукаю. Квіти стоять гарненькі, вони й довго будуть стояти, їх можна буде міняти. Подобається. Так, мій капучино і нема сиру. Дуже хочу сиру, люблю сир зранку, але нема. Ну і нічого. Також ще зробила ревізію, передивилася, знаєте, оце губки, тряпки, моющі, чистящі. І треба докупити дещо. А ще я пофарбувала крейдовою фарбою, блін, машинка оре, крейдовою фарбою двері. Пофарбувала отут стіну, шпалери фарбувати дуже класно. Оце брати водоемульсіонку, да, чи акрилову фарбу на водній основі, додавати туди клей ПВА і додавати туди або глину косметичну, або затірку для швов міжпліточних. Воно виходить таке, знаєте, шершавіньке, класне, дуже гарно береться, ну класно. А для дверей зовсім не підходить, двері треба міжкімнатні фарбувати. Ну, у нас квартира орендована, але ми все одно підтримуємо, щоб воно якось чистенько було. Бо за скільки років ми зальопали, вже затерли, вже мили двері і вже навіть фарбу змили. Двері треба все ж таки фарбувати глянцевою, не матовою і не шершавою, не фактурною фарбою, тому що до дверей ми доторкаємось дуже багато разів і воно все впітує, вологу впітує, ну, тобто, ні, двері треба тільки глянцевою, тому подивлюся, я попробую з того, що в мене залишилося, як воно. А потім пошукаю, ну, щоб оцю фарбу без запаху. А ще в мене гарна новина, мені чоловік замовив каштани. Ми в тому році замовляли каштани, і в цьому році нам самі написали люди, що добрий день, ви замовляли в тому році каштани, а зараз якраз от було тепло і вже назбирали. То буду смакувати каштанами. А ще записалась до свого інструктора на водіння, додаткове один раз. Ой, але не скоро. Це ще чекати і чекати, ну нічого. Живемо потихеньку. У мене ще таке в характері є, не дуже добра риса. Я дуже зациклююсь. От у мене, поки я не здам водіння, іспит, я постійно зациклена на ньому.
А є ще життя, яке йде, і тому сьогодні вночі пролітали шахеди. Як вони голосно летять. Я прокинулась такого просто. Цей звук ти ні з чим не сплутаєш. Це чисто звук оси, яка над вухом летить. Ти якраз, і потім він відразу переходящий в звук мопеда по воздуху, по повітрі. І ти розумієш, що це летять шахеди. Я подарувала всю родину, бігом погнала їх спочатку в коридор, потім всі кажуть, швидко в ванну. А ані спросонки нічого не розуміють, але вони мені вірять, тому що в нас я дуже чутко сплю. Дуже я так раз підірвала все. Я така, ні, давайте в ванну бігом. Загнала ванну, Вікторія в там. Тому що це страшно. Ми так летіли низько, голосно. Потім, звісно ж, бахи. Добрий вечір, я вдома, я вже з камерою знімаю, не на телефон, на камеру, тут купа бутилок. Яка смакота, головне, що все це не я роблю, а робить моя люба доця. Муа, киця. Але смакота, вже і насмажили, да? Ану. А. Всіх там. Ось вже і насмажили, зараз беру свою порцію і уходю. Можна? Можна? Ні. Хай, не пляшу. хорошо.